Мы собирали мэров украинских городов сегодня, да, и сел. И в итоге вот вы пришли сегодня... к общим выводам. Дуже дякую за ті запитання, які тільки що озвучили. Мери міст відповідальні в першу чергу за інфраструктуру. В місті Києві у нас план є, я хочу його озвучити. Всю інформацію я надати не можу, але ті, яку можу надати інформацію, я з великим задоволенням зможу її поділитися. Ось сьогодні була також зустріч мерів міст, правління асоціації, на якій також мери піднімали питання, навіть у мерів нема так званого конверту, коли буде час ще, який відкритий і чітко розписаний алгоритм дій, що потрібно відбутися. Ми спробували в Києві зібрати силовиків, задати питання. Це також коментар відбувся від міністра оборони, що це перевищення повноважень, тобто ми повинні чекати. В місті Києві ми не чекаємо. Зроблено все для того, щоб ключові об'єкти інфраструктури життєдіяльності нашого міста були захищені. Це біля 500 об'єктів. Це вкрай важливо. Вкрай важливо, що в випадку надзвичайної ситуації ні в якому разі не зникла електроенергія, не зникло водопостачання, не зникло тепло. Це ключові питання, які повинно бути. Що стосується також обов'язково, повинна бути комунікація. Пам'ятаєте радянські часи, Велику Октябрьську революцію? Ключовий принцип. Першим берем пошту, телефон, телеграф. Все це знаходиться у нас от в цій штуці, в смартфоні. Якщо вимкнеться комунікації, потрібно також чіткі комунікації між різними гілками і влади, і керівників об'єктів критичної інфраструктури. Все це розроблено. Розроблений алгоритм автономно в місті Києві. Розроблено алгоритм взяття під охорону ключових об'єктів. Розроблено алгоритм в випадку, якщо зникне електроенергія, закуплена для критичних об'єктів, для лікарень, генератори, запас палива для транспорту. А хто буде цю оборону обезпечувати? В першу чергу, я зараз говорю про інфраструктуру, про оборону. Було б дуже добре, і ви казали, що міністра оборони ви запросили сьогодні на передачу, для того, щоб він зміг би, а це ключова функція міністра оборони, що стосується військового опору. Що стосується територіальної оборони, пункти зараз підготовлюються для того, щоб і вже велика кількість людей, цифру не буду озвучувати, вже записались до територіальної оборони в випадку, як резервісти, в випадку надзвичайної ситуації, про яку ми говоримо сьогоднішній день, вони вступають до лав територіальної оборони міста і стають військовослужбовцями. Це питання вже центральної вертикалі, це не входить в повноваження мерів, не в місцеві в адміністрації. Але ми сподіваємося, що на ближчі часи про це казали, що і президент, і відповідні військові структури зможуть зробити ключову нараду, на якій кожен з мерів міст отримає ті званий конверт з алгоритмом дій. Не чекаючи таких вказівок, в місті Києві вже проінспектовані всі бомбосховища, їх знаходиться 500 бомбосховищ і 4,5 тисячі бомбосховища подвійного призначення. Що це означає? Це підземні паркінги, це підвали. Дійсно, вони там ремонту не потрібно, вони тимчасового використання з одного боку. З іншого боку,
вкрай важливо також використовувати всі ресурси для того, щоб захистити людей в випадку такої агресії. По нашим підрахункам, більше 2 мільйонів людей ці бомбосховища в столиці України зможуть вмістити.